Тут, значить, ключова, тут ключовий етап, да, по обґрунтуванню алгоритму, значить, з'ясувати, як вибрати параметри його. Для того, щоб ймовірність помилки алгоритму, да, була менше зразкового порогу, зразкового числа. Ну, дивись, алгоритм який? Значить, ну, перебираємо усі Y, обчислюємо значення такої статистики для кожного Y. Відбираємо, значить, той Y, який з шапочкою, на якому не зіграється мінімум. Потім складаємо таку систему, да, розв'язуємо і щось знаходимо. А можемо і не знайти, вона буде несумісною, в принципі. Да? А може бути сумісною, а ми знайдемо те не те, що треба. Да? Оце все варіанти, коли може трапитися помилка. Коли алгоритм нас може не відновити ключ. Наша мета, да, показати, чи ймовірність помилки буде менше заздалегідь визначеного малого числа дельта, за умови, що параметри, а саме от, R, число запусків генератора, буде виконано належним чином, в залежності від інших параметрів. У нас є час? Так. Да. 10 хвилин. Ну, не знаю, чи встигнемо за 10 хвилин. Доведення абсолютно стандартне. Якщо у вас такі вже були атаки потім, ви вивчали, да, то тут, значить, в цьому випадку, оцінювання дійсності відбувається за стандартним рішенням. Значить, отже, оцінимо ймовірність помилки алгоритму. Да. От дивіться, якщо відбулася помилка, да, то на останньому кроці знайдений розв'язок цієї системи відрізняється, да, від К. Значить, якщо відбулася помилка, то існує таке І, змножене І. Що існує таке І, що М та І та К не дорівнює І число. Ну, тому що якщо це не так, да, якщо для усіх І рівності одного, то така буде розв'язка. А розв'язок єдиний. Та не підставлю умови щодо рануці і рануці матриці. Розв'язок тільки один. Отже, якщо, значить, відбулася помилка, да, існує таке І. Значить, якщо таке І існує, значить, тоді для будь-якого це тут або ню літе від М та І К інше розуміється. Така позиція. Або ось така позиція розуміється. Більше
для кожного інших. Так, що відрізняється від того. Оце йому негативи буде меншитися, так, то що ми отримаємо? Якщо одночасно, так, не виконується і ця подія, і ось ця подія, так, не виконується, то ми отримаємо, так, що буде існувати того, що мій М,
кільця більше, а буде йому це. Так. Тут, да, плюс. Таких ігриків буде 2 в степені S минус 1, да? Такі відмінні. Тобто сума відмінності усіх цих пунктів на максимум за і ігрик, який відмінний від М та і К, відмінність в сонячному мені від ігрик залишиться. Так, от покладись
Це значення. Да? Таким, що воно дорівнює цьому зі знаком мінус. То при це, виходячи з умови, це мінус. Мінус. Це не найкращий вибір з погляду точності, але дуже гарний з погляду простоти виразу, який отримується для погляду мінусу. Ну, тобто, звідси, знаходячи звідси це, да, ви отримаєте тут однакову цифру, да, з точністю до знака, застосовуючи дерівні сльотинги, да, при такому це. Отримаєте нарешті. Що ймовірність помилки буде не більше, ніж те. Так? Оце перша ймовірність. Важко записати. Почекаємо, поки дошка. Значить, то пам'ятаєте дерівності, дерівні сльозні або ймовірності відхилень у схемі бюро. Мінус, то тут буде, якщо не помиляюся, та R на 8, F7 квадрат. Елементарно, як фактично, залишаються викладки. Мінус одна, мінус одна восьма, так, ось. Ну, тобто, оцей, ця ймовірність за значенням це, яке знаходиться звідси. Тобто, покласти це число, яке отримується шляхом розв'язання. Тобто, ця ймовірність, і кожна з цих оцінюється однаково. Однаково. Там буде поділити на дельта квадрат ще складність? Ну, це можна вирвувати, так?
створити. Це арифметика. Зараз скажу, який. Це арифметика така складна. Ось. І якщо що все, точно, правда. Треба взяти R, тряпку краще не мочити, не можна взяти. Там дамо чисто, сухий кусочок. R взяти 8, я цього не розпорожу. 23 S, T, дентер у нас перший. Перехрещилося з ним. Так. Без рахування обчислення першому і так, тобто коли матриці будуть. Ось протомістість буде. Повелити 2 в степені S. Будь-яка,
зробити закон формування початкового стану на лінійному. Це вже не обов'язково умови. Ми не можемо мати лінійну. Або зробити так, щоб не було високоефективних наближень маловимірних функцій ослаблення. Тобто, щоб функцію з великої кількості змінити, не можна було б наблизити достатньо гарно функцію від маловимірних. Не тільки, щоб вона не була від маловимірних, а щоб і наблизити неї не було. І навіть якщо нема самих наближень від малої кількості змінних, а вони є серед лінійно-еквівалентних таким функціям, функції, що залежать від великої кількості, але щоб лінійної зміни змінних, там можна і звести до функції, що залежать від малої кількості. От таких тест, що не наближені, у функції і тоді це все працювати не буде. Ну, експеримент, який Артем Юрійович проводив, треба дисертацію дивитися. Ну, хоч порядок. Мільйон. Ні, ну мільйон, звичайно, ні. Ну, сотні, 100 тисяч. Тобто, що модернічно зростає, так, як вже воно спершу, щоб та складність була прийнятна для практики. Ну, що це, програма там, часи. До тисяч, так? Ну, менше. Можна подивитися цю дисертацію. Ну і це було експерименти на зменшених моделях. Так. Ну а якщо я подумав, якщо якийсь F реальний взяти. Ну, стосовно реального, ніхто таких, звичайно, не проводив експериментів, тому що була атака, є узагальнення цієї атаки, так? Є узагальнення для випадку. Коли закон формування початкового стану вже не є лінійним, а є довільним. Але наближення існує не для функції ускладнення, а для відображення, що є композиції закону формування та відповідної функції. Якщо можна весь шифр в цілому, є композицію двох перетворень. Перший формує початковий стан, а інший формує стан розвитку. Якщо можна ось таке перетворення наблизити перетворенням від малої кількості змін, можна аналогічну атаку. Там вже не буде систем лінійних рівень, але там можна зменшити складність перебіжної атаки. Там можна зменшити складність. І там ця атака узагальнена статистична, як ми її назвали, вона узагальненням є атаки запропонованої на роботі ФКЕ Фішер, Хазая, Марк. Не пам'ятаю, якого ж року. Тобто є там, є посилання на роботу, дисертації старожу плані. Є стаття узагальнена статистична атака. От там автори Фішер, Хазая, Марк проводили експерименти з шифром Грейм. Реального розвитку, але вони брали зменшену кількість раундів у законі формування початкового стану. Тобто цей грен і сучасні протоколі шифри, вони як будуються? Закон лінійним бути не може. І він фактично є ітераційним, як у блокових шифрах. Ітераційним. Так, тобто вводиться ключ і електроінчалізація, вводиться в накопичувач, і далі все це крутиться певну кількість операцій, де оці прокрутки відбуваються з використанням саме цих перетворень, що використовуються в реакторіхам. Ну, що там знайде, був такий цікавий випадок, я шифру Грейн, коли кількість раундів цієї процедури ініціалізації менше суцільно, ніж в оригінальному алгоритмі. І можна там збудувати от таку загальну структуру. Можна наблизити функцію граку, яка реалізується алгоритмом шифрування цього. От такою маловимірною там функцією. Не дуже мало, але тим не менш атака
з'являється, що є більш ефективним, ніж повний перевір. На трійну подобалося підміняти, а що ж у трійну? Зі зменшеною кількістю рану. Може, можна все знайти, що цей напрям цікавий, пов'язаний із застосуванням алгебраїчно виражених наближень функцій поводу та укріпленої. То візьміть цю роботу Старожука, і там є огляд, і там є, значить, результати різних посилання на публікації. Оця тематика, ну, значить, розроблялася. Ну, а сьогодні, значить, на простих прикладах я мав намір так продемонструвати, на простих прикладах. Перше, лінійний закон неприпустимий. Друге, значить, як використовувати функції від меншої кількості змінних для побудови атак на генератори, так, де застосовуються функції від великої кількості змінних. При цьому, так, фактично зменшуючи фатально іноді всі ці генератори. Серед простих функцій, так, основна ідея статистичного криптоаналізу взагалі, так, це наближення складного простого. Наближеного в статистичному сенсі. Якщо ви можете складний об'єкт, складно збудований у певному сенсі, наблизити більш просто збудований, то це є слабкість. Да? І цією слабкістю можна скористатися іноді, да, будуючи ці всякі кореляційні, там, статистичні прочі атаки. Причому, що вважати простими об'єктами, які є простими серед функцій дискретних, це афінні функції. Вони найпростіші, вони мінімальні, фінні. А ще є якісь? Є. Від нової кількості змінних. Якщо у вас функція від тисячі змінних, ну або там десятки, а вона наближується функцію, яка описується за допомогою такою, що залежить там від двох-трьох змінних, так, то це є слабкість. Простота аналітичного опису, да, от такого року, це, от як використати саме цю слабкість, коли кількість змінних функцій, може бути зменшено. Ну, ці два приклади показують, що можна використати. Достатньо успішно. Ну, я так вважаю, що на сьогодні все. Якщо є запитання, давайте нічого.